Уся наша українська краса, уся наша українська душа, як на мене, то у народній вишивці. Доброго здоров'я, шановні краяни! Сьогодні у програмі «Навзаєм» ми маємо ще одну слушну можливість поспілкуватися із етнографом, народною майстринею, невтомним пошуковцем вишиваних скарбів Іриною Владиславівною Свьонтик. Пані Ірино, я знаю, що ви впродовж майже півстоліття дуже так натхненно, творчо використовуєте літню пору, мандруєте етнографічними стежками в пошуках чогось нового, незвіданого, часом і втраченого, призабутого, чи навіть і понищеного. Тож цьогоріч, куди лягали ваші пошукові стежки? Для пошуку я використовувала колись храмові свята, але, на жаль, тепер не всі села одягаються в народний одяг під час храмових свят. Отже, для мене дуже важливо фестивалі фольклорно-етнографічні, які у наша область найбагатші етнічні регіони – Опілля, Бойківщина, Покуття і Гуцульщина. І от цього року були два фестивалі визначні – Покутські джерела в Снятині і цей – і гуцульський фестиваль співпав з фестивалем Бринзі в Рахові. І якраз була на гуцульському фестивалі, де є багато таких людей, які викуповують від наших селян автентичні сорочки. І я якраз зустріла двох таких колекціонерів сучасних, які я мала можливість сфотографувати чудові автентичні сорочки, узори до них, якраз з Колінцю, Гринівцю, з Одиніщини. І так що вони вийдуть в мою книжку другу про Покуття. Зрозуміло. Ну, але все ж таки повернімося до Снятина. Що там вам вдалося вполювати? Ой, мені хочеться плакати. Ну, то, ну, може, не будемо жалю завдавати собі і нашим телеглядачам. Ви знаєте, я пам'ятаю, як Рахів готується до свят. І там в кожному цьому палаці вчительки виставляють альбоми з кусочками вишивок пришиті. Вся палатка прикрашена автентичним одягом. Від сорочок до, там, один тип одягу, який характерний для того села. А тут я прийшла. Сучасні рукави, спереду їда, а там рукави і рушники. Верніше, не рукави, а рушники з гуцульських узорів. Це Снятин. Це не пара тому, як городенці роблять цей фестиваль. Городенці чудово зробили, розумієте, фестиваль. А там я не впізнавала. Я просто плакати мені хотілося. Найшла тільки у Белелуя одну сорочку чоловічу, і то я сумніваюся, що вона стародавня, бо дуже грубий хрестик, а стародно вишивали, але дуже дрібосеньким хрестиком. І я вже зверталася. Вони з мене сваряться зі мною, що я знаю. Це хто, представники культури місцевої? Ні, ті, що в палатках. Угу. Там якраз кожна палатка – це село. Тепер далі. А я ще була там в Королівці, по-моєму, цього року теж було свято. І там Коломийщина, Покутська частина і Гуцульська частина. То я колись бортники там були, давніше на фестивалях цих. Особливо були цікаві Коломиї фестиваль. Був коло чудові перші городенківці. Просто викуповують їхні сорочки. А вони випродують, і вони тепер на такі, я не знаю, кому говорити. Федорак каже, що нема вишивок. Ну, але які вишивки? То сучасних вишивок на покутські джерела нам не треба. А вона мені каже, та то давні, то ще мої мами. Ну, та мама – це моя донька. А мені треба, щоб моя прабаба мала. Або ці, розумієте? Фотографії колись були. От, як ви знаєте, чудовий фестиваль буває в Дністрові зорі. Раз в Заставнівському районі, другий раз в Заліщицькому. І потім Городенці. Заліщики надзвичайно гарно подають. Десь бережуть ту прабабину сорочку, костюм, і обов'язково в кожній палаці якийсь стародавній костюм. І я маю величезну кількість фотографій, бо я фотографую все. А тут мені хотілося плакати. Пані Ірино, я розумію цю вашу таку прикрість, бо ви в таких діяннях зосереджені
на щось справжнє, так, на щось автентичне, саме те, що є відзеркаленням народного місцевого строю. Ну що ж, то нічого дивного, тут очевидно аж такого немає, хоча прикрість, повторююсь, велика, бо втрачаємо те, що вже ніколи і ніким не буде повернуто. Ну, але для чого в нас існує просвіта? Для чого в нас вчителі, краєзнавці? Для чого в нас взагалі відділення культури в місті? Я думаю, що повинен не історик культурою займатися, а етнограф керувати культурою. І тоді будуть вимоги. Розумієте, чому старих жінок вбирають автентичний одяг і ще й віночки на голові. Люди добрі. То я вже їм кажу, у вас у кожного по золотому зубу. Ну де ж віночок, ви, хто вбирається? Там вам прекрасна перемітка пасує, чудово. Ні, ні. Я на Родославі ще була, то чудово. То представники півдня України перемітки стилізували. Чудово, елегантно. Чому наші не можуть стилізувати перемітки? У нас в Віздецькому районі інакше укладена перемітка. В Городенківському інакше. Зробіть типажі. Я би сама вбила капелюшок перемітку. Розумієте? Вона дуже гарна. Ні. Розумієте? Ну, що робити? Я вважаю, що то ми не можемо дозволити. Це міжнародні фестивалі. Приходять не якісь примітиви на ті фестивалі, приходять вчені, студенти з викладачами. Я, наприклад, приходжу для того, щоб мати живі джерела, щоб типажами. Народознавці приходять. То ті люди повинні свій народний корінний одяг для того. У нас етнічних 25 регіонів. Ми така багата країна. Я щаслива, що я можу світу і показати красу узорів Гуцульщини. У мене вже 6 альбомів вийшло, і Покуття 2 альбоми, а ще буде повно. Зрозуміло. І все ж таки, пані Ірино, ваш творчий доробок дуже вагомий, дуже такий розголосий, дзвінкий. Ось я тут в руках тримаю гуцульські вишивки «Карпат». То, будь ласка, це, здається, останні в цьому альбом. Вашому серіалі останнє видання. Будь ласка, про цю книгу. Значить, ця книжка, та як я фотографую весь час, маю з собою фотоапарат, деколи два фотоапарати, і потім паспортизую, так як мені сказав Любомир Кричковський з Коломийського музею. Колишній великий ентузіаст і знавець, і за фондами Коломийського музею. Та якби він не дав цей напрям, то я би не мала, моїм книжкам присуджено навчальний посібник, тому що у мене правдиві матеріали, автентичні, паспортизовані, точні, по них музей і можуть наводити порядок своїх, бо вони часто не мають зібраннях. І завдяки ньому я так все паспортизую, у мене коло 60 тисяч фотографій. Ну, може менше, тому що я там всіх, а там, значить, є сімейні і всякі. Ну, але, значить, є. І я все паспортизоване, і я коли створюю альбом, я підбираю або одне село, якщо я маю достатню колекцію. Або я по районах видаю. Снятинський перший альбом і Городенський. Другий альбом у мене – Городенківщина і Тлумаччина. А чому? Я набрала тепер, тепер далі. А відносно цих, я думаю, ну що подавати? Хочеться вибрати так, щоб… Тим більше, що про Гуцульщину все ж таки щось в останні десятиліття видано вже. Дуже. Ну, та 5 альбомів видано. У мене «Космос» якраз тут. Я маю на увазі іншими авторами щось так і було видано, так? А хотілося дати щось свіже, щось нове. Я так розумію. Ви знаєте, може тому, що я 25 років викладачем працювала. Я, по суті, зробила як підручники. Значить, я все дала по районах, все в мене… По-перше, я всі вишивки… Від вишивою, що створюють таблиці. Беру найкращий зразок вишивки, потім я її відшиваю. І потім я, вони вже у видавництві апріорі відскановують. І все. І потім, якщо з музею, з поїздок моїх, я фотографію, які маю з цим узором, додаю. І типажі. Народознавці, не знаєте, які прекрасні типажі гуцулів чи покутян. Я стараюся, хіба що не вдається, то я волію. Але все ж таки, пані Ірино, ми хочемо почути якомога більш докладніше саме про це. І про цей альбом якраз я зібрала зірковий орнамент. Дуже багато зіркових, а те, як по тому, що з Австрії вони якраз, може, ну, в кожен разі вишивалися і носилися, і, може, створювалися. І він називається «Штирновий». Так. А другий застиваний. Два узори.
І, значить, я дивлюся, а я почала з цих двох узорів, Чернового і Застиваного, шукати інші подібні. Але ті інші мали вже не зірку, а мав хвостик з одного боку. Я їх назвала сама кометоподібні. Кометоподібні. І в мене вийшло 3-4 кометоподібні, 2 кометоподібні, 2 зіркові, такі двох видів, так і так. І розумієте, і вийшло 240 сторінок. Настільки люди талановиті змогли з цього узору, дивіться, витягнути, що? Який скланющий узір. І, значить, і я почала по своїх колекціях, в мене все в фотографіях, в альбомах, вибирати тільки ті узори, в яких виражаються ці узори. І назбирала, дивіться, скільки узорів. Це мені хтось подарував цю сорочку, мені здається, що то. От дивіться, і все. Пані Ірино, і все ж таки, скажіть, будь ласка, то я так розумію, що це є... Альбом четвертий, так, як навчальний посібник, астральний зоряний орнамент. Так? То 4 таких альбоми суто, які стосуються гуцульської вишивки Карпат, так? Низинкою. Бо 5-й в 2 книгах хрестиком вишиває, космач хрестиком вишиває, і разом 6. Зрозуміло. І все ж таки, зараз, мабуть, про те найпосутніше. Хто вам підкладав своє наукове плече? Наукове? Хто був помічником? Хто з розумінням поставився, щоб друком такі ошатні книги вийшли на такому шляхетному папері і відповідними накладами? Так, взагалі мої книжки, я ж лікар, а не етнограф. Тому я мусила завжди, передмова була Захарчук Чугай. Це науковий працівник Львівського музею. З Львівського музею. Етнографії і народних промислів, здається. Так. І другий такий, я вибрала сама, Михайло Сільвачов, він орнаменталіст. А з Києва науковець. Він як професор, все. Бо вважали, що як вони дадуть характеристику, то мої книжки варто до видання, вони щось значать, мають музейну цінність. І так сталося, про цю книжку. І, значить, я підібрала і вирішила, оце систематизувала. І якби не Юрій Прокопишин, Юрій, видавець, не було б жодної моєї книжки. Тільки 3 перші, яку видані в Франківську, Дячишин сприяв. І Дячишин сказав, ви знову прийшли. Значить, як якась кара Божа прийшла до них, слухайте. І потім ще він сказав, ви знаєте, ваші гарні книжки, колись буде такий час, що вас будуть просити видавати, але поки що ми можемо давати тільки раз в 3 роки вам гроші на книжки, тому що інші теж хочуть видавати. І все. І він каже, поїдьте десь, може, у Львів, може, все. І я дійсно на форум львівський поїхала, у якому перша книжка видана, оце, в 13-му, значить, 12-му, 11-му я видала 3 книжки, 3-ю книжку франківську, і вже 12-му поїхала на форум видавців. І іду з валізкою, як він каже, літня жінка прийшла до мене з валізкою, великою вишивкою, з горячими очима, і каже, чи я не хотів би видати. І він каже, я побачив це і рішив співпрацювати, бо, каже, побачила такі кількість вишивок і бачу, що людина горить. І все. І з цього часу, 12-го, він книжку цю взяв до друку і видав 13-го. 14-го вийшла книжка «Космацькі вишивки», перша книга, бо через 600-річчя космача не так підготовилися, що в мене стільки нових вишивок з'явилось і типажів чудових, різних. І вийшло в мене матеріал на 2 книжки. Тобто космач, єдиний космач, один маленький, великий космач. Величезний. Я пішки майже проходила ті присілки. І вийшов альбом, 2 книги 5-го альбому. А це вже четвертий, але в дійсності він 6-й видавництво. І цього року обіцяли видати ще 2-й покуття. Зрозуміло. І тут я не можу увагою обминути ще одне своєрідне видання, ось про яке ви дуже часто чи найчастіше згадуєте при тій чи іншій можливості на відкритті виставок чи якихось
творчих презентацій, покутські вишивки, покуття, мистецтво геометричного Прикарпаття. Мистецтво геометричного орнаменту і колорит. І колорит. Ось, будь ласка, ще приверніть увагу наших телеглядачів. Очевидно, в тому такому зрізі, що чогось більшого, чи хоча б порівняно із цим виданням, не було щуто покутської вишивки. То прошу вас. Та не тільки. Ви знаєте, я на конгресах, на конференціях їду в Київ, Полтаву, то казали, ніхто на Україні не видав таку серію книжок. Чисто по етнічних регіонах, чисто так узори. Бо то вишивки, то так, а то узір. І що я хочу сказати відносно цієї книжки? Значить, я вибрала назви. За границею не знаю, де Покуття, де Покилля. Мотиви, самі мотиви. Ні, а я говорю, я вибрала головну назву – Покутські вишивки Прикарпаття, бо ми знаходимося в Східному Прикарпатті. Вже Прокопишин мені дзвонить, каже, Ірина Васильовна, може би ви другий альбом інакше назвали? Я кажу, не можна, я не погоджуюсь. А, бо то не знають, я кажу, то перший альбом буде, а там буде написано другий альбом. В першому альбомі Снятинщина, Городенківщина, в другому буде інший матеріал. Ми можемо під альбомом писати Городенківщина, Тлумачина. Я не поміняю ніяк, ні за що. Тому що, каже, в мене буде серія. Наприклад, третій альбом, в мене буде Низинки Покуття. Вона знайшла понад 100 узорів низинок Покуття. Ви представляєте? А вони такі чудові, я так принесла три. Різнокольорові, бо переважно Гуцульщина дає фон розвід чорний або вишневий темний. А вони дають різнокольорові, Гвіздецький район, слухай, а Снятинщина. Та то душа. І скільки часу лягло в це видання? Я не можу сказати по час, розумієте? Я не можу так по часу сказати, бо я вишиваю, набираю. А я почала видавати тільки з 2005 року. А у мене мали видати ще у мистецтві в 1995 році, але грошей вишиванню не дав, і не вийшла книжка перша. Але може й добре, бо тоді я мала невелику кількість, і вони хотіли просто назвати вишивки Івано-Франківщини. А тепер взагалі вийшли у мене томи, альбоми. Я назбирувала і... Часу не можу, бо я вишиваю, потім набираю і трапляється видавець, трапляється. І я собі зібрала. І так само то, так як я тепер збираю. У мене деякі вишивки вишиті ще у 70-х роках, деякі 80-х. А деякі дошиваю навіть тепер. Скажіть, будь ласка, а яким накладом ці книги виходять, ну і зокрема покутські вишивки, і чи вони розходяться? Якби не розходилися, він би мене не брав. Себто видавець. Видавець зацікавлений в тому, чи йдуть. Наприклад, першого альбому по космосу вже не стало. Вже люди мене просять, а де перший? То він додруковує. Ще добре, що, ви знаєте, що мене прикро вразило? Тендер є такий. Тендер. Значить, область замовляє тендер. Значить, на закупівлю моїх книжок для нашої області, наших вишивок. Але видає Львів. Є такий барон. Там в тій комісії, яка завідує тендерами. І він сказав, не будемо видавати гроші на свято книжки, бо вона видає у Львові. А ми хочемо наші видавці, щоб видавали. Ну, наші не пара львівським. Розумієте? І то, дивіться, він макетує книжку у Львові, але видає в прекрасному видавництві «Кола» в Дрогобичі. Він вибирає найкраще видавництво, найкращий папір. Наші не можуть. Ну, як видавництво «Зоря» сама свої друкарні видає. Ну, як може порівнювати це? А він сказав, не дамо. І в мене закупили з резервного фонду. Завдяки тій, я забула прізвище, що замість Дячишина. З резервного фонду. 50 книжок. Та свій космос повинні, в кожній школі повинна бути книжка, в кожному музеї повинна бути книжка, а не щоб ті магазини викуповували і продавали людям по 500 гривень. Розумію, знову ж таки, переймаюся вашою тривогою, але я все ж таки хотів, щоб ви кілька таких основних акцентів зробили щодо цього видання. Щодо цього дня я дала Снятинщину, перший альбом, значить перша книжка. Я дала Снятинщину, бо я мала дуже багато узорів снятинських. Я вишила 15, ой, то якраз мій, який я теж маю це, ще додати їм фотографії.
І, значить, Снятинщини Городенківщини. І що я хочу звернути увагу? Я ділила район, я ділила область, бо я як почала вивчати вишивки, то був 60, я закінчила в 61-му, я тоді ще була головним лікарем Болосівської дільничної лікарні Ланчинського району. Тобто були малі райони. Я до них привикла, і я в цій книжці подала, дивіться, всі, якраз це ви мені не подарували, позичили цю вишивку, бачите, оцю сорочку, вірніше. І я дала представники типажі з кожного малого етнічного регіону. І вийшло в мене 11 районів, а тут Коломиєць-Пірна така Коломийщина, то вони подібні до все ж таки Покутська. Вона ділиться на половину Покутська, на половину Гуцульська. Так. І отже, я вибрала такі взори. Тобто я тут дала поділ Покуття по малих районах. Далі, значить, що ще треба дати? Адже я ще не видаю, характерна славиться ця Покуття чудовими рукав'янками. І я думаю, давай я туди дам всі види рукав'янок, щоб в майбутньому, може, мене не стане, але щоб знали, за що жити. Що таке було і що таке вартує пошанування. І от, наприклад, в цій книжці я даю оцей Гвіздецький район, низинкові вишивки. Білим по білому я не буду видавати, бо вже я зловила людину, може навіть з Любави. З нашої Любави, я Любу Драгомарецьку, здається, вже вона буде мені, не мені допомагати, я їй буду допомагати видавати. Бо вона може зразки нашити білим по білому, а я маю 300-600 фотографій, напевно, білим по білому з фондів музею і з фестивалю. Тепер далі, виденівські треба відтворити, це окремо. Дивіться, українські рукави вийдуть на цілий альбом покутських. Українські рукави. Всі орнамент рукавів рослинний, це називають не тільки на Покутті, українські рукави. Я знаю чому. Напевно, воно увійшло, коли в Сарафинці Потоцький привіз з Вінниці. Оце. Ну, я знаю, може подорожі, може що. Ну, це українські рукави називається. І я думаю, що українські рукави вийде один великий альбом на 240. Далі позагляні рукави, один альбом. До речі, це дуже була складна, а й поширена техніка, і зараз практично нею вже ніхто не володіє цією технікою. Володіють. Ну, крім вас, очевидно. Ні, я не володію. Ви не володієте, так? Ні, бо ви знаєте, одноманітні мотиви. Одноманітні, мені там не було цікаво. Мені цікаво було все нові озари. А є у нас Франківська якась, у нас у Городенці є, в інституті знають Косівському цю техніку. І просто треба, щоб вони, Косівщина має ці узори позагліні, і Городенківщина. Мало того, це не просто рукави позагліні, вони мають кілька узорів. Я маю все, я у Гарасимові була, жінка старенька мені розповіла. І ще у Копаченцях в мене бабуся студентки мої була. І розумієте, це може вийти окремим альбомом, бо там ще виставки такі. Значить, один альбом, другий альбом, третій альбом. І оці складні техніки можна додати до цих альбомів. Дивіться, тепер Сарафинці окремий альбом. Окремий не альбом, не вийде альбом. Можна його додати до якогось іншого, як Городенківщина. От знайдуться такі інші узори. Там є унікальні, ніде нема так. Нема. І дивіться, Алтинійщина. Слухайте, отакі ткані скомбіновані. Вони в мене вийдуть дуже багато в третьому альбомі, бо там низинка є. То я так розумію, пані Ірино, що цим альбомом ви започаткували серію Покутської вишивки, так? Так? Прикарпаття. Прикарпаття, так? Ну, Покутської вишивки, Прикарпаття, так? І скільки ви так зорієнтовані, на скільки альбомів мало би бути? Наскільки на... Так, значить, четвертий альбом «Хрестик» і решта «Хрестикові» будуть. Я маю дуже багато Городенківщини і маю дуже багато, ще маю 7 чи 8 рукав'янок. Ще вам хочу показати. Ми зараз до цього дійдемо. Я хочу, як відносно рукав'янок, це нема слів. Отаку рукав'янку зробив, купив, продає на базарі. Ну, чого вони не хочуть дати в музей? Ну, ми так, знаєте, кому зробимо докори, а я думаю, а кому ми це все адресуємо, ці свої тривоги, біди, клопоти? Я Порошенко. То все ж таки, що? Порошенко. Був у нас конференція в Косові. Угу. Мене зловила якась канал «Влада». Угу. Є такий канал київський, угу. Верховної Ради.
Ну, і хтось йому на мене настроїв. Хтось, що люблять альбоми з моїми з вишивками. І він підійшов і каже, що якби ви були президентом, що би ви зробили? Uh-huh. А я кажу, я би створила фонд президента і видавала гроші музеям, скільки їм треба на закупівлю від цих продавців народних вишивок, музей uh-huh. гроші. Друге, я би дала гроші на видавців, щоб ви, значить, є дуже людей, має багато узорів, чудово, а не можуть знайти автентику, не можуть знайти мецената. І третє, значить, закон про меценатство на кінець затвердити. Оце мої три бажання. Зрозуміло. Ну, але поки ці бажання дійдуть того, до кого ви мали дійти. І четверте, я ще і Шевченко я говорила, і я ще там виступила, що каже, що в Франківську побудувати такий сам музей, як у це, тільки Бойківщини і Опілля. І чого я вам подзвонила? Значить, бо я хотіла з вами порадитись відносно цього другого альбому, тому що я видаю якраз вишивки. Що це за другий альбом Покуцький? Другий альбом Покуцький, вишивки Прикарпаття, вишивки Городенківщини і Тлумачини. Mm. Але Тлумачини тільки вишивки вашого села. І ті вишивки, які є подібні узори, як у вашому селі в Марківцях, які мені студентка фотографії, коли ж я відфотографувала, я теж туди подала. І от я чому вам потелефонувала, бо я хотіла з вами порадитися. По-перше, в мене нема я всі альбоми оздоблюю стародавніми вишивками. Пані Ірино, давайте ми так з огляду на час, ми будемо радитися після того, як запишемо програму. Добре. Так? Як запишемо програму. То я так розумію, що цей альбом є ще в такому, вашому творчому верстаті, чи вже у видавця? Вже видавець закінчує, я тільки маю там все, кінець маю оформити і все. Ну то що ми ще можемо з вами тут врадити? А фотографії стародавні додати йому. Ага. От стародавні з ваших сіл нема. Зрозуміло. От вашої родини в стародавньому, інших родин в стародавньому одягу, щоб вишити. Ну я вас хочу трошки розчарувати, що якщо в зірці якимись зусиллями вдалося вишукати, так, завдячуючи згаданому отцеві Зиновію Кисилевському, а також завдячуючи Петрові Арсеничу, який певні його зібрання в 60-х роках пошанував, то щодо фотографій, тут я вас повинен трішки розчарувати, бо я теж був зацікавлений до певної міри в таких світлинах, але мені не вдавалося знайти. Ну, є групові фотографії, але там вишивка розмита вже така, що не прочитуються оці мотиви. Ні, мотиви не мусять прочитатися, а просто де вона укладена, якої ширини, розумієте? Угу. Отак, щоб орієнтували, що там ні рукавів не було у вас. Правда, я зустріла кілька рукавів. Ні, не було. А, то вже десь певно у пізнішому часі. Ну ось ви тут маєте, ось вони, виставки ведуться. От саме так це є автентичні сорочки. Я знаю, бо так. Тому ваша виставка скромна, але зато манжет шикарний, манкет. Час нас спонукає нашу бесіду завершувати. Я хотів, щоб ви нашу бесіду завершили тим, що ви хотіли наголосити, що цей альбом приурочений кому? Значить, цей альбом приурочений пострадавших від куль НКВД і теперішніх, тобто моїй родині, тетці, мамині і рідній сестрі і її чоловіку Кобрину, його батькові, він був адвокат, посол до Відня в Дрогобичі. І дружина їх забрали з хати і всіх розстріляли. І саму інтелігенцію Дрогобича там була сотня людей, всіх було розстріляно. Потім друге це Небесні Сотні на Майдані, і тепер Небесним Тисячам вже, на Донбасі. Хто боронить Україну? Що боронить? Ну, тетку ні за що, інтелігенція, вона доктор філологічних наук, він хімік. Ні за що. Які росіяни не мудрі. Та збережи честь по собі. Та хто би проти них був? Ну чого могили по собі лишати? Це ж нерозумно. Такий історичний зріз, важкий, болісний, кровавий. Ну що ж, пані Ірино, мені залишається одне єдине вам щиро подякувати, що ви знайшли час, можливість і поспілкувалися
з нами, і з нашими краянами, і так громогласно ще раз тут я виклали свої міркування щодо народної вишивки нашого родимого краю. Ну, можливо, кимось будете почуті, можливо, хтось, як кажуть, допоможе вам, хоча б, як мовиться, мені не щось там заніхоть, запропонує стару світлину, запропонує цікаву давню усоротку. А влада буде сприяти цьому, а Порошенко створить. А влада, дай Боже, аби вона була мудра, починаючи від сільського голови і кінчаючи президентом. Дай Боже, щоб так було. Шановні краяни, я хочу вам нагадати, що сьогодні у програмі «Навзаєм» ми спілкувалися з невтомним етнографом, славною народною майстринею, автором кількох томів народної вишивки Прикарпаття Іриною Владиславівною Свьонтик. Дякуємо всім, хто був з нами. Будьмо здорові!